Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчев. На календарі понеділок, 14 жовтня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими би подіями розпочинається робочий тиждень на Закарпатті. Ветеранські змагання, шана героям. Офіс зроблено в Україні, підтримка підприємців. Виставка «Шлях» – мистецький проєкт. Розпочинаємо випуск новин понеділка, 14 жовтня, наступним повідомленням. Парламент відхилив усі 13 блокувальних постанов щодо податкового закону. Закон про підвищення податків буде підписаний президентом України Володимиром Зеленським найближчими днями і набуде чинності наступного дня після опублікування. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Він заявив, що Верховна Рада відхилила усі 13 блокувальних постанов щодо податкового закону. Далі законопроєкт 11416, де підпише спікер парламенту Руслан Стефанчук, а потім і Зеленський. Закон вступає в силу наступного дня після опублікування, тому це як мінімум завтра-післязавтра, додав нардеп. Нагадаємо, 10 жовтня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про підвищення податків. Зокрема, для частини українців військовий збір зросте з 1,5% до 5%. Хлопці від 16 до 25 років, що оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру оберіг. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. У ТЦК та СП повідомили, що молоді люди віком від 17 до 25 років зможуть ставати на облік як призовники без необхідності відвідування територіальних центрів комплектування і проходження медичної комісії. Інформацію автоматично зберуть із інших державних реєстрів. Це зекономить час для працівників ТЦК, так і для самих призовників. Дані про всіх чоловіків віком від 16 до 60 років отримують з реєстрів Державної міграційної служби, Міністерства юстиції та Адміністрації Державної прикордонної служби. Це дозволить уникнути випадків, коли повістки надсилатимуть померлим особам або тим, хто перебуває під вартою. Також нововведення виправить помилки в персональних даних. Кабмін вніс зміни до правил надання послуг поштового зв'язку, прирівнявши час зберігання повісток від ТЦК до судових повісток. Так, на те, щоб забрати рекомендований лист, який надіслав ТЦК з пошти, у чоловіків буде 3 дні. Якщо отримувач відсутній, працівник пошти має повідомити його телефоном про лист від ТЦК або ж залишити повідомлення про це у скринці. Якщо ж протягом 3 робочих днів ніхто не з'явився, працівник пошти повертає такий лист до відправника. Це і буде рахуватися належним повідомленням, після чого ТЦК може винести постанову про штраф. До слова, Кабмін виділив 71 мільйон 820 тисяч гривень на друк 900 тисяч повісток до кінця року. Всеукраїнський турнір пам'яті воїнів ЗСУ, які загинули під час збройної агресії Російської Федерації проти України, зібрав понад 150 учасників в Ужгороді. 11 команд тут змагалися за першість у 6 видах спорту – волейбол, кульова стрільба, дартс, шахи, шашки та настільний теніс. На змагання приїхали представники профспілок, освітяни, ветерани ЗСУ з усієї області. Як змагалися – у наступному сюжеті. Команди у повному складі готові змагатися. Настрой тільки один – на перемогу, провести класно час у такій хорошій компанії, як тут зібралися таких поважних людей. Бо спорт – це класно, це круто. Ми тут перезнайомимося, побачимося і поміряємося силами. Всеукраїнський турнір пам'яті воїнів ЗСУ, які загинули під час збройної агресії РФ проти України, зібрав в Ужгороді учасників з усієї області. Команда «Проспілка». Ми участвуємо в близькому. Наш ліцей увійшов у «Проспілку». І ми хочемо виступити на 30-х іграх, бо це виходить 30-ті ігри поспілкові. І хочемо показати хороший результат. Команда в нас молода, молодий директор, і хочемо показати свої найкращі результати. Серед учасників змагань – члени профспілок області, освітяни. Поборотися за першість у спорті приїхала і команда ветеранів. Як і на полі бою, так і на спортивних локаціях боротимуться за перемогу. Наша команда складається фактично з ветеранів ЗСУ, які звільнені по тим чи іншим причинам. Ми постійно приймаємо участь в таких заходах, самі організовуємо такі заходи серед ветеранів. Дуже добре, що ці заходи є. Якраз через такі заходи ми стараємося повернути наших ветеранів, які звільнилися, до адаптації в суспільному житті, знаходження себе у спорті. В одному залі наповну тривають змагання із дартсом, в іншому тільки розпочалася гра у волейбол.
Змагалися за першість команди також у таких видах спорту, як шахи, шашки, кульова стрільба та настільний теніс. Турнір проводиться по шести видах спорту. Приїхало, прийме участь 11 команд, біля 150 учасників. Ми, а також для нас основна мета була, це зараз адаптація воїнів-захисників до життя. Участь приймають команди, які сформовані з правоцінників, підприємств, установ, організацій. А також є і збірні команди галузевих, галузей народного господарства, які виставляють збірну команду. Участь у змаганнях взяли понад 150 учасників. Під час заходу провели також і збір коштів на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. У Сваляві пролунав вибух. Одна людина загинула. 14 жовтня о 14 годині 39 хвилині на лінію 102 надійшло повідомлення про вибух в одному із багатоквартирних будинків у місті Свалява на вулиці Промисловій. За словами заявниці, внаслідок вибуху в під'їзді вказаної будівлі повибивало вікна, інформує відділ комунікації поліції в Закарпатській області. За викликом негайно виїхали співробітники відділення поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції. Вдалося з'ясувати, що в п'ятиповерховому будинку у квартирі на першому поверсі ймовірно трапився вибух газу. Точні причини встановлюються. Жорстко і принципово реагувати на порушення закону при виявленні фактів надання неправомірного статусу інвалідності для ухилення від мобілізації закликали міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та представники СБУ на зустрічі з головами медико-санітарних експертиз. Що відбулася 11 жовтня, правоохоронці повідомили, що лише з початку року викрито 77 осіб, причетних до корупційних злочинів у сфері діяльності МСЕК. Крім того, виявлено 7 злочинних угрупувань з-поміж представників комісії. МОЗ вчергове наголошує, що всі, хто допомагає ухилянтам неправомірно отримати довідки, мають понести відповідальність. Спільно з правоохоронними органами вже опрацьовано майже 19 тисяч медико-експертних справ. Зустріч стала також продовженням дискусії щодо реформування МСЕК, що розпочалася 10 жовтня з представниками громадського середовища, де був представлений законопроєкт, що передбачає системні зміни в медичній частині експертизи. Розроблений законопроєкт вносить зміни до 27 законів та кодексів України. Особливу увагу приділено цифровізації МСЕК при проходженні експертизи. Обов'язковість використання ЕСОС для прийняття рішень – один із антикорупційних запобіжників. ЕСОС дозволить відстежувати етапи прийняття рішень і запобігти можливості зловживань. 414-й окремий полк «Птахи Мадяра» оголошує збір на виробництво протитанкових ПТМ-3. За допомогою нічних дронів скидають на ворожу техніку та спрацьовують за магнітним принципом. Ці протитанкові засоби розподіляють між 60 бригадами ЗСУ, що здійснюють активне мінування. Варто зазначити, що ці засоби у підрозділі виготовляють власноруч, а собівартість одного вартує $50. Наразі підрозділ «Птахи Мадяра» оголошує збір на суму 43 мільйони гривень на 20 тисяч протитанкових ПТМ-3. Це найкращий з існуючих засобів отримування стримування механізованих штурмових дій ворога, обмеження логістики, ротації особового складу хробаків та евакуації. А це електронний засіб, котрим забезпечується цей боєприпас для тривалої боєздатності. Ця міна не виробляється в Україні, адже є старим радянським зірцем. Використавши всі існуючі залишки, ми тривало виробляємо її власноручно. Я оголошую великий збір. Сьогодні 13 жовтня, рівно 4 місяці з моменту, як ми оголошували попередній збір. І закликаю підтримати той збір, максимально поширити ту інформацію. Ще раз наголошую, ніяких позапланових зборів, нас нема в ніякому тіктоці, нас нема в твіттері, ми не звертаємося у приватних зверненнях, повідомленнях чи ще якийсь альтернативний спосіб, надаючи якісь додаткові номери карток. Єдині діючі реквізити завжди розміщені на нашій єдиній основній сторінці у Телеграмі з назвою «Мадяр» та у Фейсбуці.
У селі Кваси на Рахівщині прощатимуться з полеглим захисником, навідником першого танкового взводу, сотої окремої механізованої бригади Іваном Шушманом. Шушман Іван Миколайович народився 17 серпня 1970 року та проживав у селі Кваси Ясінянської територіальної громади. 10 жовтня поточного року під час виконання бойових завдань у Донецькій області отримав множинні осколкові поранення, а 12 жовтня 2024 року помер у медичному закладі від отриманих поранень, повідомляють у Ясінянській громаді. Герой мужньо стояв на захисті батьківщини та був вірний військовій присязі до останнього подиху. Але кривава війна обірвала життя захисника. Редакція телеканалу М-Студіо висловлює щирі співчуття родині та всім близьким полеглого захисника Івана Шушмана. Вічна пам'ять і шана герою. На базі Хуцького центру зайнятості відкрили третій в області офіс, зроблено в Україні. Платформа покликана допомагати малому бізнесу та підтримувати майбутніх підприємців, що лише розпочинають власну справу. Більше про роботу центру та його необхідність на теренах Хущини у наступному сюжеті. Це пані Романа, молода підприємиця. Декілька місяців тому жінка отримала грант на розвиток власної справи та відкрила освітній заклад. Наша студія розрахована на розвиток діток дошкільного віку та початкової ланки. Тобто змога отримати мікрогрант мені дала те, що я купила обладнання, тобто ми закупили відповідні іграшки, ми закупили відповідні меблі, ну, згідно нашого бізнес-плану. І центр зайнятості надав мені вже працівників, тобто в нас є троє найманих працівників, з якими я продовжую далі співпрацювати. Тобто отримання кошту мікрогранту нам дає змогу, зрозуміло, що впевненим таким стартом і поштовхом для подальшого облаштування в цілому студії і обрати для нашого майбутнього якісні, гарні, корисні, відповідні всі матеріали. А це пані Діана. Разом з чоловіком почали працювати у сфері деталінгу автомобілів. Подали документи на грант, отримали кошти у сумі 250 тисяч гривень та закупили необхідне обладнання, що дало можливість збільшити потужності. Жінка розповідає, за допомогою підтримки від держави змогла втілити свою мрію у реальність. Деякі кошти ми на свій бізнес знайшли. Ми пройшли курси підготовки, кваліфікації. Держава все ж таки підтримує початковий бізнес і почали шукати, що це таке і чи є воно взагалі. Дізнались про грант, дізнались, які є гранти, на які суми, які умови. Підібрали, який до нас більше підходить нам. Ми виграли суму 250 тисяч гривень, ми працевлаштували двох осіб, закупили саме необхідне і головне із матеріалу і з обладнання, що нам найбільше було потрібно, що було найбільш дороге. Розвиток малого та середнього бізнесу, грантові програми, проєкти для допомоги ветеранам, майбутнім ФОПам та для розвитку власної справи. Днями на базі Хуцької філії Закарпатського центру зайнятості урочисто відкрили центр «Зроблено в Україні». Мова йде про малий і середній бізнес, розвиватись і підтримувати їхній бізнес. Відповідно, якщо є такі урядові програми, і не тільки урядові програми, у нас є дуже багато міжнародних програм, є регіональні, є місцеві програми, які можна використати одночасно. Що це дає? Це дає те підприємство, що воно завжди залишається, особливо в наш такий складний час на плаву. Воно має можливість, завдяки цим програмам, підприємства мають можливість масштабуватись, мають можливість створювати нові робочі місця, і це дуже важливо. Розвиток підприємництва – одна з пріоритетних напрямків у громаді, адже це допомагає розвиватися не лише окремому бізнесу, але й загалом покращує економічну ситуацію у громаді та країні загалом. Нам вже приємно те, що наші деякі вже підприємства є включені у всеукраїнський кешбек, який зроблено в Україні з нашої територіальної громади. І це для нас вже є сьогодні той невеликий такий стартовий майданчик, де наші підприємства будуть рівнятися один з другим, один на одного. Дуже крута ініціатива нашого президента. І, звичайно, ще крутіше, що цей офіс відкрився у нас у територіальній громаді.
За консультаціями в офіс, зроблено в Україні, можуть звертатися не лише починаючі підприємці, але й діючий бізнес. Підприємці такій можливості радіють та кажуть, що сьогодні в умовах війни підтримувати економіку та працювати стало набагато важче, тому і розглядають всілякі шляхи для розвитку. У нас нелегкий час. Люба підтримка держави – це завжди плюс і великий плюс. Є люди, які воюють, а є люди, які працюють і приносять доходи в державу, тому що без податків, без якогось доходу дуже важко як цивільним особам, так і військовим. Фахівці супроводжують у створенні бізнес-плану, допомагають обрати грант, що найбільш підходить майбутнім підприємцям, та надають підтримку у реалізації ідеї. Офіс став третім в області та працюватиме на благо бізнесу у найбільшому районі краю. Занадто низький рівень народжуваності може стати найбільшою загрозою для України після завершення війни, вважає заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Він зазначив, що для уникнення природного скорочення населення 100 жінок мають народжувати 210-220 дітей. Однак досягти такого рівня складно навіть у Європі. Гладун пояснив, що рівень народжуваності в Україні зараз занадто низький. Демограф також вказав, що уповільнення скорочення населення можна шляхом збільшення тривалості життя. Це вимагає як зусиль самих людей у турботі про власне здоров'я, так і надання якісної медичної допомоги з боку системи охорони здоров'я. Олександр Гладун підкреслив, що після війни багато залежатиме від того, скільки людей повернеться до України. Наразі через військові дії за кордоном перебуває понад 6 мільйонів українців. Перекази з карти на карту тепер під пильним контролем НБУ. Йдеться, зокрема, про такі перекази у небанківських платіжних установах NovaPay, RosettaPay тощо. Тепер вони зобов'язані здійснюватися на постійній основі аналіз фінансових операцій своїх клієнтів. Відтепер здійснюватимуть фінансовий моніторинг переказів клієнтам понад 150 тисяч гривень на місяць. Формування та ведення анкет клієнтів про джерело доходів та інших підтверджень. Відстеження операцій, блокування переказів при невідповідностях. Термін виконання умови такими установами не зазначений, але за невиконання загрожують штраф або відкликання ліцензії. Через закарпатську митницю вивезли загалом товару на близько 35 мільярдів гривень. Більшу частину експорту займає сільськогосподарська продукція. Зокрема, кукурудза, насіння ріпаку, соєві боби, пшениця. Возили через наш кордон здебільшого легкові автомобілі, монітори, проектори, телевізійну апаратуру, трактори, пилососи, папір, картон та інше. Загалом вартість ввезеного складає більше 15 мільярдів гривень. В Ужгородській дитячій бібліотеці «Казка» доступний тифлокомплекс для людей з інвалідністю. Відтепер відвідувачі з порушенням зору зможуть користуватися клавіатурою-дисплеєм Брайля та стаціонарним відеозбільшувачем із функцією читання вголос. Придбали обладнання у межах реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року за кошти місцевого бюджету. Працівники бібліотеки вже пройшли відповідне навчання і готові допомагати бажаючим користуватися комплексом. Як усе працює, бачила Ірина Ковальчук. Перший тифлокомплекс для людей із порушенням зору запрацював в Ужгороді. У міській дитячій бібліотеці «Казка» облаштували міні-простір для відвідувачів з інвалідністю. Тут створили два робочі місця, де вони можуть читати звичайні книги та користуватись комп'ютером. Це клавіатура «Mantis». Вона для людей з вадами зору, слуху. І вона буде для них дуже зручна, якщо вони захочуть щось написати, відредагувати або створити якийсь, наприклад, файл. Ця клавіатура є дуже автономною, вона може під'єднуватись до комп'ютера через Bluetooth або через спеціальний шнур. Її потрібно заряджати протягом певного періоду часу. Коли вона заряджена, вона буде працювати протягом 5-8 годин. Дисплей Брайля з інтегрованою клавіатурою – це унікальне рішення все в одному, що включає динамічний 40-комірковий брайлівський дисплей і, звичайно, комп'ютерну клавіатуру. Завдяки цьому відвідувачі з інвалідністю можуть користуватись комп'ютером, на якому встановлена спеціальна програма. Наприклад, якщо ви хочете якийсь вордовський файл створити або ж відкрити і щось в ньому прочитати – або щось відредагувати, вам потрібно засунути сюди флешечку або карту і вже на
головному меню. Це називається меню управління. Це головне меню, і тут кнопочки, якими ви будете керуватись. Тут на дотик є інструкція, наприклад, редагувати файл, створити файл, в залежності від того, що ви обираєте. Ви обрали, нажали Enter, і воно вже тут далі прогружається, і тут, наприклад, можна писати. Це називається редактор, і ви створюєте. Нажимаєте певні комбінації, воно зберігається, і вже через комп'ютер ви можете відкрити і подивитися. А це стаціонарний відеозбільшувач із функцією читання вголос. Щось на кшталт екранної лупи, що чітко збільшує тексти і фотографії, аби відвідувачі могли самі обирати прийнятний режим для сприйняття інформації. Або ж будь-який друкований текст можна прослухати приємним голосом на двох десятках мов, у тому числі й українською. Для того, щоб в цілому користуватись, потрібно взагалі цей тифлокомплекс підлаштувати під себе, тому що є різні люди. Він піднімається вверх, вниз, крутиться. І для того, щоб почати читати, його потрібно вімкнути, почекати, поки він прогрузиться, поставити книжечку, воно сфокусує. Так, і... Англія – це Шекспір. Для людей, наприклад, в яких є дальтонізм, які погано бачать, це буде дуже зручна річ, тому що є ж різні форми дальтонізму. І вибір стовпця. Можна його керувати і редагувати. Чорний, білий. В залежності від того, як людина бачить. Зелений, чорний. Фоторежим. Він може збільшувати, зменшувати. Віддалення мінімум. 338 тисяч з гаком гривень вартість тифлокомплексу. Його придбали за кошти міського бюджету у межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Ця апаратура закуплена місяць тому, виділені кошти з бюджету Ужгородської міської ради по програмі безбар'єрності. Це не має значення, яка людина прийде в бібліотеку. Наша бібліотека призначена для обслуговування, які є безбар'єрне обслуговування, абсолютно безкоштовно. Завдяки цим пристроям бібліотечні послуги стануть доступними для всіх користувачів. Нагадаємо, скористатися тифлокомплексом можна у бібліотеці по вулиці Богдана Хмельницького, 3. Дорожники провели ремонтні роботи проблемних ділянок на Хущині та Тячівщині. Зокрема, здійснено ямковий ремонт на автомобільній дорозі із Кистуденний у Хуському районі. Ямковий ремонт площею близько 400 метрів квадратних там проведено гарячим асфальтобетоном. Також здійснено ремонтні роботи, влаштування шароасфальтобетонного покриття на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення Тересва-Нересниця. Підсумки трирічної співпраці з данським муніципалітетом підбили під час візиту до Ясінянської громади проєктного менеджера двосторонньої співпраці Фреди Ганборга та заступника проєктного менеджера Анни Топ. Голова Ясінянської громади Андрій Далятинчук представив результати практичної взаємодії влади та підприємців на прикладі крафтового виробництва, розповів про сільський розвиток, зокрема туризму, на прикладі роботи курорту Драгобрат. Співпраця з данськими партнерами – це велика можливість для нашої громади. Ми вдячні за інтерес до нашого регіону та надану підтримку. Разом ми можемо реалізовувати багато проєктів, які позитивно вплинуть на життя наших мешканців, зазначив голова Ясінянської громади Андрій Далятинчук. Днями мистецький проєкт «Шлях» презентувала відома художниця із міста Виноградів Альона Стасюк. На експозиції представлено понад 30 робіт, які мисткиня малювала більше року. Детальніше про організацію виставки та враження місцевих жителів дивіться вже в наступному сюжеті. Графічний живопис – це унікальне поєднання вдалося відтворити відомій художниці з Виноградова Альоні Стасюк. Днями у галереї «Імпасту» мисткиня презентувала власний мистецький проєкт під назвою «Шлях». В центрі сьогоднішньої виставки є війна як екзистенційна складова нашого сьогодення. На жаль, вона увірвалася, нікого не спитаючи, увірвалася в наші життя, в наші сім'ї, в наші буденні справи. Митцю важко було зосередитися на початку війни і робити дійсно якийсь такий мистецький проєкт, який би дарував людям радість. Тому ці всі плани були відкладені.
Десь на протязі останнього року ця виставка почала створюватися, і твір за твором, як відбувалася війна, як відбувалася якась рефлексія, почали народжуватися твори. Твори переважно графічного характеру, тому що я так вважаю, що як лінія, якісь такі чіткі меседжі вона передає всі. Різнопланова художниця, графічна дизайнерка та директорка Широківської школи мистецтв. Мисткиня працювала над проєктом більше року. Протягом цього періоду їй вдалося створити понад 30 унікальних картин. Я хочу побажати їй далі так потужно працювати. По-перше, вона жінка, прекрасна, стійка, мудра і талановита, і стійка до всього. Такі люди пробивають собі шлях. Але ми їм маємо допомагати. Пан Олександр став свідком зародження та створення мистецького проєкту. Чоловік каже, у цих картинах відображено складність та правдивість форми часу, в якому нам випало жити. Коли ми говоримо про чисту графіку в чистому вигляді, ми говоримо про пляму, говоримо про знак. Якщо ми говоримо про живопис, ми говоримо про інформацію через колір. Якраз вона поєднала ці дві напрямки в своїх роботах, і це є унікальним. Ми можемо навіть в кожній роботі бачити різні підходи до живописної графіки. Десь живопис розкрився більше, десь графіка. Маріуполь, Буча, Охмадит. У мистецькому проєкті художниця зобразила найболючіші події та переживання українців. Це все залежить від практично від війни. Оця вся виставка – це повністю рефлексія на ці події, які відбуваються зараз у нашій державі. Абсолютно. Тут є теми розкриті Маріуполь, Охмадит, окупація, війна. І цей шлях, який ми зараз проходимо, він повністю відображений у цих роботах. Відвідувачі з цікавістю розглядають картини. Кажуть, виставку треба відвідати декілька разів, аби осягнути глибину кожної з робіт. Кожним разом можна помітити нові деталі. Виставка була дуже гарною, приємною, дуже чудові картини, захоплюючі. Все було на вищому рівні. Альона Михайлівна, звичайно, дуже молодець. Виставка триватиме до 20 листопада. Двері галереї відкриті для всіх поціновувачів мистецтва. 51-річного військовослужбовця підозрюють в організації незаконного вивезення призовника до Словаччини. Військовий спланував переправку через словацько-український кордон та допоміг у її втіленні чоловіку, який хотів нелегально виїхати. Забезпечив трансфер із вокзалу до готелю, провів інструктаж та надав вказівки. Встановлено, що військовослужбовець забезпечив для нього трансфер із вокзалу до одного з готелів Берегівського району. Провів інструктаж, надав певні вказівки і запевнив успіх оборудки. Інформують правоохоронці. Чоловіка, що хотів нелегально перетнути кордон, затримали. Його доправили до відправного пункту на лінії розмежування двох країн, звідки він мав самостійно перетнути кордон. Правоохоронці викрили і здокументували такі протиправні дії вказаних осіб, додають у прокуратурі. Наразі правоохоронці встановлюють деталі схеми та перевіряють на причетність інших осіб. Прокурори клопотатимуть про взяття організатора військовослужбовця під варту. Перед судом постане 19-річний закарпатець, якого підозрюють у зґвалтуванні малолітньої дівчини з Мукачівщини. У квітні цього року співробітники закарпатської поліції розпочали розслідування у справі щодо зґвалтування 13-річної дівчинки з Мукачівщини. Дитина розповіла поліцейським, що постраждала від сексуального насильства. Правоохоронці одразу встановили особу гвалтівника, ним виявився 19-річний односелець дівчини. Поліцейські оперативно затримали хлопця та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Його дії слідчі кваліфікували за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України, тобто зґвалтування, вчинене щодо особи, яка не досягла 14 років. Зібравши достатньо доказів, в поліції сформували обвинувальний акт, який разом з матеріалами кримінального провадження скерували до суду. Обвинувачений наразі перебуває в слідчому ізоляторі. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Мукачево в лідерах. 400 водіїв отримали штрафи за паркування в заборонених місцях. Порушення зафіксовані на фото інспекторами з паркування, повідомляють в управлінні муніципальної інспекції. Зокрема, за минулий тиждень штрафи від 360 до 680 гривень виписали понад 400 водіям. Окрім того, під час інспекції виявили порушення благоустрою. Зокрема, 11 приписів отримали суб'єкти господарювання. Також склали 3 протоколи за неналежне утримання прилеглої території та спорту.
спалювання сміття, інформує Мукачівська міська рада. Мед, вино, сири та інші смаколики. На головній площі Хуста відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил. Хустяни та гості міста мали можливість придбати крафтову продукцію та задонатити на купівлю тактичного одягу для бійців. Більше про атмосферу та добру справу дивіться у наступному сюжеті. Благодійний фест «Срібні джерела» зібрав виноробів, пасічників та виробників крафтової продукції на головній площі міста. Хущина не може відходити від цих традицій, і наші пчелари, які сьогодні нам подарували смак меду, їх тут багато, вони мають можливість запрезентувати свою продукцію. Наші винороби не такі потужні, як на Бергівщині, не такі потужні, як на Мукачівщині, Ужгородщині, Виноградівщині, але хочу сказати, що в нас є теж свої традиції виноробства, і це треба підтримувати. Взагалі, хто сьогодні виготовляє або виробляє крафтову продукцію? Вже вдруге за час Великої війни благодійники та органи місцевого самоврядування організовують захід, зберігають культурні традиції та допомагають Збройним силам. Адже кошти, які виручать під час фесту, будуть використані на пошиття спецодягу для бійців. Це вироби хендмейду. Всі, які в нас є майстри по виробах з дерева, з бісеру, з в'язання ручної роботи, вишивка. Ми запрошували таких майстрів. Тобто сьогодні можна придбати вироби з сиру, меду, вина, виноробів у нас тут багато. Ну і звичайно, що такі речі, хендмейд, ручна робота з різних регіонів, не тільки закарпатських, а з різних регіонів. Цікаві вироби з меду – свічки, соти, вітаміни та льодяники. Пасічники з трьох областей України представили свою продукцію. У нас є багато сортів меду. Квітковий мед, садріпак, тобто весняний мед. Є гречка, дуже смачна, надзвичайно ароматна. І маємо два сорти лісового меду. Перша викачка – червні місяці. Ось такі вже застили, тут малина, ожина, іван-чай, тобто лісовий нас мед, друга липа лісова. Доки сягали колеса нашої машини, їхали глибоко в ліс для того, аби ми цей мед могли там ретельно відібрати у бджіл. Ну і наша така фішечка, наша остання викачка, місяць тому ми викачували такий карпатський лісовий мед. Він ще є, не є такий загуслий, він тільки починає кристалізуватися. Надзвичайно смачний і такий темний, насичений такий смак, аромат. Унікальний мед, що збирають на високогір'ї українських Карпат, дивував поціновувачів продукції своїм ароматом та смаком. Закарпатська область, вона унікальна своїм рельєфом. І в кожній зональності є своя рослинність. І зрозуміло, пасіки і господарства, які знаходяться в різних локаціях, в різних зональностях, Яфен мед на майбутнє. Це буде той, умовно, мед манука, який десь у світі продається за 100 і більше євро за кілограм, але він буде український мед манука, але він буде називатися мед Яфена. Презентували і родзинку Закарпаття. Вино – сухе, напівсолодке та солодке. Напій на будь-який смак. Це обичайно беруть такі тут з десертних вин. Це Озгаль Мускат. Він десертний, минулорічний. Урожай був хороший. Сахара було 20. Змінити, він вийшовся досить не сахар нормальний. Сахару треба багато давати. А також сири, моцареллу, сулугуні та традиційні для Закарпаття вурду і бринзу власного виробництва представили поціновувачам крафтової продукції місцеві виробники та фермери з Буковини та Галичини. Витримані сорочки від півроку і старіші, там 9-10 місяців. Сири всі натуральне молочко від курів, які пасуться в горах, на висоті 853 метрів над рівнем моря. От це є наше те унікальне, що там чисте молоко. У нас немає ніяких там близько заводів, якихось виробництв, там чиста трава і гарне молоко, яке виходить у нас гарний сир з того молока. Якщо це йде на підтримку війни, то я якби на допомогу нашим воїнам. Не обходиться ярмарок без страв на вогні. Пан Іван готує просто небом ясні страви та вже чекає на гостей. Розповідає нам, що сьогодні у меню. Домашні ковбаски, це так, шашличок, овочі гриль, шампіньйончики, це така шурпа, це м'ясо на кості.
потім бограч, наш любимий закарпатський, тоді плов і картошка по-селянськи. А хто як не ми, комусь треба допомагати, робити добро, ну, людям. Містяни залюбки смакують та купляють вироби. Кажуть, такі заходи сьогодні потрібні українцям, адже вони хоч на трохи повертають їх до колишнього мирного життя. А коли культура поєднується з благодійністю, не могли оминути увагою ярмарок. Прийшли на ярмарку розважатись, послухати, як співають, і дати гроші для наших воїнів. Це дуже треба, тому що і так ми всі намагаємося, щоб всі ми в війні, і нам всім треба трошки відпочити і ще й з благодійністю. Міністерство освіти і науки впровадило нову опцію швидкого повідомлення про випадки булінгу. Тепер діти та їхні батьки можуть самостійно заповнити коротку анкету та надіслати електронну скаргу, залучивши до розв'язання проблеми керівництво школи та за потреби поліцію. Про це повідомляє прес-служба відомства. Як повідомити про випадки булінгу онлайн? Зайдіть на сайт iCon та натискайте кнопку «Повідомити про булінг». Зареєструйтеся або увійдіть вже наявний аккаунт. Заповнюйте коротку анкету. Заяву можна подавати анонімно чи зазначити свої дані. Натискайте кнопку «Продовжити» та підтверджуйте заяву. Якщо заяву створює дитина, то вона матиме дві опції – не зазначати інформацію, яка може її ідентифікувати, тоді заява буде повністю анонімною. Зазначити особисту інформацію, що значно полегшить школі та поліції розв'язання конкретної ситуації. Якщо заяву створюють батьки чи інші законні представники, то створити анонімну заяву неможливо. Надіслану заяву отримує директор школи і протягом доби має відреагувати на звернення. Скликати спеціальну комісію, де буде обговорено цей випадок, та визначено подальші дії щодо сторін булінгу в класі, де стався такий випадок. 10-річний Василь Маєвський з Мукачівщини встановив світовий рекорд згирьового спорту. Турнір зібрав чимало вболівальників і став справжньою сенсацією завдяки виступу юного рекордсмена. На спортивній локації відбувся турнір з армреслінгу серед аматорів, де 10-річний Василь Маєвський, молодший із Мукачівщини, встановив новий рекорд України та світу. Юний спортсмен, який також є чемпіоном згирьового спорту, продемонстрував неймовірну силу, піднявши гирю вагою 24 кілограми 15 разів лише за 43 секунди. Цей результат став визначним досягненням не лише для самого Василя, а й для українського спорту загалом. Такою інформацією завершую випуск новин понеділка. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимося з вами вже завтра на цьому ж телеканалі. Бувайте!